Что вы там, кацапы, блядь? Хочете Украину, да? Хуй вам не Украину, дорогенькі. У нас тут бабушки з автоматами ходять. Сьогодні іду, сидить на площадці дід, років 80, наверное, з сокирою. З сокирою, блядь, сидить. Кажу, алло, привіт. Говорю, що ти тут, як діла? Каже, блядь, я нікого, сука, в свій під'їзд не пущу. Підраси, вас будуть різати, блядь, вбивати, палити, де тільки будуть бачити. Русський корабль не просто йде нахуй, а в місті зі своєю воєнщиною, з вашими людьми, з вашими президентами, з вашими посіпаками, усіма повністю збирається і йде нахуй на дно. Хуй вам, а не Україну, поняли, підраси йобані?